Шановний Михайло Остапович, ми вас вітаємо насамперед з Новим роком та Різдвом Христовим. І щиро вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, тому що ми знаємо, що ви дуже цікавий співрозмовник. Хотіли б вам задати декілька запитань і почути вашу особисту думку. І перше запитання, як ви, чим вам запам'ятався 2013 рік і які надії та сподівання у 2014 році? Якщо говорити про рік, який проходить, 2013 рік, перш за все, що приходить на думку, це, звичайно, криза. Криза фінансова, криза політична в державі. Але я не хотів би про це говорити, тому що наш бюджет був катастрофічний, сказати це абсолютно нічого не сказати. Мінус 30 мільйонів, які ми доотримували щороку. Крім того, серйозні такі затримки казначейської служби з виплати заробітної плати, все це воно якось відгукнулося на житті нашого міста. Але місто Кам'янець-Подільський, хто до нас не приїжджав, за кордоном чи з інших міст, відмітили, воно живе, процвітає. Я дуже вдячний своїм підприємцям, своїм жителям нашого міста, які завжди не стоять просто від наших справ і долучаються до всього гарного, що у нас проходить. Ми єдине місто в Україні, яке зробили за рахунок підприємців перехрестя. Ми єдине місто, яке співфінансування утеплені фасади будинків. І це єдине, можна говорити, дуже довго. Я щиро вдячний кам'янчанам за їхню активну позицію і що вони не стоять осторонь наших проблем. Ви змінили крісло податківця на крісло міського голови. Скажіть, будь ласка, ви не жалкуєте про це? Відверто кажучи, я ніколи в житті ні за що не жалію і жаль. Це негатив, вона дуже негативна риса. Я змінив вже не одне крісло, я працював в карному розшуку, і слідчим працював, податкової міліції, податкові служби, а свій життя в кріслі мера працює. Я зрозумів одно, філософія життя одна, проста. Не забувай про людей, працюй ради людей і залишайся людиною в цьому житті, на якому ти кріслі не був. І я розумію чудово, що кожна людина, кожен посадівець, який приходить, сідає в певне крісло, він повинен думати над тим, що з цього крісла придеться ставати. А треба це з нього так зійти, щоб потім не було соромно за ті роки, які ти в цьому кріслі провів, і щоб мої внуки і діти могли гордитися. Дякую. Наступне запитання. Ми знаємо, що ви є співзасновником фонду «Ми кам'янчани». І чи часто до вас звертаються за допомогою? Знаєте, в нашому місті доволі часто приходять. Я рахую, що наше місто – це одно з самих древніх міст України, яке, в якому дуже сильно було розвинуто меценатство і благодійні акції. Можна побачити зі всієї історії розвитку нашого міста. І на сьогоднішній день найбільше до нас звертаються на кам'янчани – це батьки дітей, сироти, яким необхідно дати допомогу, батьки дітей, які хворіють, яким чином ми, чим можемо, тим допомагаємо. Ну, крім того, ми не забуваємо про такі прості речі, що ми сказали, що Кам'янець-Подільський, кожна школа Кам'янець-Подільського має мати комп'ютерний клас. І ми не забуваємо про дітей наших, які навчаються в школах, фінансуємо з цього самого фонду на покупку електронної техніки для наших дітей. На сьогоднішній день вже є в 5 школах, ми до кінця 2014 року взяли зобов'язання, що практично в кожній школі буде комп'ютерний клас від фонду «Ми кам'янчани». Наші люди долучаються, підприємці до цього досить часто приходять, питають, яка необхідна допомога, і завжди підуть нам зустрічі. Дякую вас за цікаву відповідь. І наступне запитання. Які почуття у вас викликає зустріч Нового року? Кожної людини почуття Нового року викликає, що народжується новий рік, народжується маленька дитина, народжуються якісь подумки, мрії, а це все пов'язано з дитинством. Для нового покоління це смак олів'є, це смак мандарин, смак цукерок і, звичайно, очікування чогось приємного. Кожна людина про це мріє, не лише тільки діти. Ми дорослі стаємо і все рівно вертаємося своїми подумками до нашого дитинства. Все найкраще – це народжується в тобі Новий рік і заключається в самому основному – це в мріях, в сподіваннях і в надіях. І, до речі, якщо ми вже говорили за благодійність, я щиро вдячний вашому колективу, вашому коледжу, вашим студентам, вашим керівникам, які чи не найперші учбовий заклад, який відгукнувся і став робити щось добре для наших дітей. Я ще вдячний за ту акцію, яка була проведена на рахунок збору коштів для лікування дитини, ще одного кам'янчанина, нашого співвітчизника. Я щиро вдячний вам за ту роботу, яку ви проведете. Дякую. Дякую.